Будь-які дорожні смерті неприпустимі, а тому потрібно прагнути звести цю цифру до нуля. Представники громадської організації Vision Zero, які приїхали концепцією до Ужгорода, аби розповісти про безпеку на дорогах. І ми допомагаємо містам вивчити, зрозуміти, поставити діагноз, так би мовити, і потім знайти правильні способи лікування. В першу чергу змінами в інфраструктурі міст, більш безпечною організацією пішохідних переходів, перехресть, смуг руху, велосипедного транспорту, інфраструктура для велосипедного транспорту. Такими речами, які не коштують дорого, які можна зробити досить швидко в межах 1-2 років, які приносять дуже помітні позитивні результати. Громадська організація пропагує безпечний дорожній рух. Втілити це намагаються через місцеву владу, яка повинна в першу чергу створити належну дорожню інфраструктуру. Ми привертаємо значну увагу стану дорожнього покриття інфраструктури для того, щоб зменшити ризики і уникнути або унеможливити оці нещасні випадки, які стаються на наших дорогах. На жаль, статистика в Ужгороді щодо дорожньо-транспортних пригод не надто втішна. Керівник патрульної поліції Юрій Марцинишин зазначив, протягом поточного року в Ужгороді скоєно 577 дорожньо-транспортних пригод, в яких 3 особи загинули та 86 отримали тілесні ушкодження. Все це змушує шукати методи протидії даним фактам. Перші дні, коли ми почали працювати, було через, звісно, не відразу, але через деякий час було виявлено ті чи інші проблемні місця в місті Ужгороду, якщо конкретно говорити за це місто. Ось одна із перших було проблемне місце, це іменно вулиця Минайська. Вже зараз є напрацювання, це десь застосування більш таких сучасних підходів щодо забезпечення безпеки дорожнього руху, а саме розроблення, впровадження, скажімо так, експериментального порядку 3D-розмітки, яка свого часу, свого роду зможе десь зорієнтувати водіїв на зменшення швидкості при приїзді тих самих пішохідних переходів. Концепція нульового бачення Vision Zero створена у Швеції та вже має вражаючі результати у цій країні, а також Великій Британії, Данії, Голландії та інших країнах ЄС. А понад 500 великих міст країн Європи вже досягнули нульової смертності на дорогах. В Україні поки що дана концепція тільки втілюється в життя.